партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 27 жовтня 1982 року найбільш населена країна світу – Китай – оголосила, що кількість її населення перевищила 1 мільярд жителів. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. На Тернопільщині 27 жовтня буде мілнива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла, в день 15-20 градусів тепла. У Тернополі 27 жовтня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, в день 17-19 градусів тепла. 27 жовтня у народі день Параскеви Брудних або Порошихи. Цей день відзначався нестійкою погодою. Я ж бажаю всім гарного настрою, незважаючи на те, якою є погода за вікном. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.